хто для вас найближча людина? Мама? Подруга? Коханий? Зазвичай на цьому переліки завершуються. Втім, ви забуваєте про ще одну групу людей, які точно завжди поряд. Сусіди. Вони можуть зробити ваше життя приємнішим, а можуть зробити його геть нестерпним. До нашої редакції звернулася жінка, у якої спілкування з сусідкою завершилося лікарною. Про сусідські сварки крізь призму закону сьогодні у програмі. Мене звати Ніна Коломієць. Вітаю. Пані Зінаїда наразі у лікарні. Все через сварку з сусідкою. Вона мене взяла, плюнула мені в морду і товкнула. Результати невтішні. Перебив дві кості повністю тут. Все, вона шатається, рука на шкурці держиться. У мене немає, я інвалід. Онкологічний. Де в мене гроші? У мене грошей немає на лічення. Як мені операцію робити? Ми у селі Ополонське, де і сталася трагедія. Розпитуємо свідків. Кажуть, все сталося, поки чекали на продуктову машину. Спочатку сусідки щепилися словесно. Ну, там сказала на зину, що в тебе хвост ззаді. Ну, я її пощупала, так. Кажу, ні, нема хвоста, все хорошо. А потім до сварки долучився і сусід із залізним прутом, яким і зламав Зінаїді Валентинівні руку. Її чоловікові також дісталося. Попала арматура і у цього. І зуб там тільки не гірзала. Син же агресивного подружжя стверджує, все було по-іншому. Коли у бійку втрутився батько, Зіна душила його матір. Вона її давила, без сознання була. Цікавимось, де ж та сумнозвісна арматура. Її нема, є схожа. Ну, приблизно оце ось така. Ну, це не вона. Це не вона. Вона була льова. Це була, мабуть, товща. Ні, не товща. Що ти маєш, будь тобі ще здав, я будь збрехати. Така я була. Подружжя пташників, стверджує сусід Володимир Самойлов, у селі має не найкращу славу. Особливо це стосується чоловіка. Скільки собак потравив по селу, скільки утят потравив, скільки горя наробив людям. От, і живий, і досі. Наразі ж пані Зінаїда чекає на реакцію від міліції. Як може закон убезпечити від сусідських стусанів, дізнаємося у адвоката Сергія Мирославського. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як діяти постраждалі у подібній ситуації, як можна захистити свої права? На жаль, така ситуація, як була освічена в сюжеті, є типовою. Вони, на жаль, досить часто зустрічаються. В таких ситуаціях, перш за все, необхідно фіксувати факти і, відповідно, звертатись із заявою до правоохоронних органів. На підставі такої заяви порушується кримінальне провадження, в межах якого вже будуть з'ясовуватись обставини цієї події. І якщо буде встановлено, що дійсно вчинено злочин, тоді в рамках кримінальної справи за вироком суду особа винна буде притягуватись до кримінальної відповідальності. Крім того, в межах кримінального провадження потерпіла особа, за умов, що вона буде визнаною потерпілою, вправі звернутися з цивільним позовом в межах кримінального провадження за правилами, передбаченими Кримінальним процесуальним кодексом України. В цьому випадку потерпіла особа може претендувати на відшкодування, перш за все, витрат, які вона понесла у зв'язку із отриманими травмами і проведеним лікуванням. Тобто це не тільки вартість ліків, це вартість послуг, які надаються у зв'язку із процесом лікування, а також інші матеріальні витрати, які пов'язані із необхідністю відновлення того стану, який існував до даної події. Крім того, потерпіла особа вправі пред'явити позов про відшкодування моральної шкоди. Це також можна зробити як в рамках кримінальної справи, так і звернутися з окремим позовом цивільним про відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Суд, оцінивши в сукупності всі обставини справи, а також характер тих втрат морального, немайнового характеру, які зазнала потерпіла особа, відповідно, стягне ту чи іншу суму грошової компенсації на відшкодування моральної шкоди. В якому обсязі можна заявляти відшкодування моральної і матеріальної шкоди? І хто саме це визначає, і в який термін можна подавати цей позов?
Що стосується матеріальної шкоди, тут розмір, заявлений до відшкодування, має дорівнювати підтвердженим доказами розмірам фактично понесених витрат саме у зв'язку із обставинами, через які заявляється така вимога. Стосовно обсягу відшкодування моральної шкоди, тут складніше, оскільки сума може бути заявлена будь-яка. Закон, в принципі, не обмежує верхню планку, тобто це може бути і 100 гривень, і 1 000 000 гривень, але для того, щоб суд міг своїм рішенням задовольнити таку вимогу, необхідно обґрунтувати такий розмір. Тобто цей розмір повинен бути доведений в судовому порядку і, відповідно, відповідати тій ситуації, тим фактичним стражданням, які зазнала особа внаслідок такої ситуації. Тому суми завжди дуже різні. В більшості випадків, на жаль, на сьогоднішній день суди задовольняють незначні порівняно з європейськими судами розміри позовів про відшкодування моральної шкоди. Тобто такі суми, як 3 тисячі гривень, 4 тисячі, ми постійно відслідковуємо в судовій практиці. Значно рідше, але мають випадки, коли задовольняються і такі суми, як 100 тисяч гривень і інші. Це залежить дуже великому ступені від того, які обставини справи, і кожний суддя за власним переконанням дає оцінку ситуації, яка відбулась, і відповідно задовольняє той чи інший розмір відшкодування моральної шкоди. Крім того, необхідно вказати, що Верховний суд в своїй постанові надав судам роз'яснення з приводу орієнтирів, які всі суди повинні використовувати, розглядаючи подібні спори. І тому суд відповідно виходить з кожної конкретної справи і встановлює, в чому саме виявляється ці страждання, яких саме втрат зазнала особа, наскільки змінилось її життя в гіршу сторону порівняно з тим станом, який існував до западіння моральної шкоди. І від всіх цих факторів залежить відповідно розмір. Стосовно строків, закон встановлює, що строк позовної давності по такій категорії справ про відшкодування моральної шкоди може не застосовуватись, але якщо ми говоримо про строки пред'явлення позову, скажімо, в кримінальному провадженні, то закон встановлює, що необхідно робити це одразу, коли подана заява про порушення кримінального провадження, але бажано не пізніше, ніж розпочато розгляд справи по суті. Таким чином, варто не затягувати з поданням таких заяв. Проте, якщо з якихось причин позов не було заявлено вчасно в рамках кримінальної справи, особа не позбавлена можливості звернутися в загальному порядку з цивільним позовом про відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Моральну шкоду можна заявляти тільки після фізичних ушкоджень або після словесних, усних також? Ні, не тільки після фізичних. На сьогоднішній день чинне законодавство визначає великий спектр тих випадків, в яких особа має право на звернення до суду з позовом про відшкодування моральної шкоди, також шкоди завданої честі, гідності особи, ділової репутації. Тобто шкода може бути завдана образою, в тому числі словесною. І в цих випадках можливо притягнення такої особи, скажімо, за використання нецензурної лайки, як до адміністративної відповідальності, скажімо, за статтею 172 Кодексу про адміністративні правопорушення, так і пред'явити відповідно позов до такої особи цивільний про відшкодування моральної шкоди, яку зазнала особа, у відношенні якої, скажімо, були застосовані такі терміни чи відносно якої заподіяна інша якась шкода. Тож тільки від вашої дипломатії і знання законів залежить, чи вдасться вийти без тусанів із такої сварки. Маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки? Втомилися від бездіяльності чиновників? Телефонуйте на СТС за номером 700-480 або пишіть на нашу електронну адресу. Будемо відстоювати справедливість разом.
І пам'ятайте, як говорив Сенека, рівність прав не у тому, що всі ними користуються, а у тому, що всім вони надані. На цьому у мене все. Зустрінемося за тиждень в ефірі СТС.